Через необачність та нехтуваннями правилами безпеки на воді лише за один місяць на Вінниччині загинуло 16 людей. Серед них – дворічна дитина. Останній випадок стався у Джулинській громаді. Рятувальники до пізньої ночі вели пошукові роботи, аби дістати із ставка тіло 44-річного чоловіка. Того ж дня і у селі Титусівка Козятинської громади бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій витягли потопельника з водойми. Про правила поводження на воді ми поговоримо з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, останні трагедії на воді, які сталися в області, що призвело до цих трагедій? Якщо ми говоримо про період за перший місяць літа, то ми маємо 20 випадків на воді, під час яких, на превеликий жаль, як ви вже озвучили у своєму слові, 16 вінничан загинуло, серед них троє дітей. Це в нас діти 2007-го, 2009-го та найменша жертва води 2022-го року народження. Вдалося врятувати четверо людей. Від спеки люди змушені рятуватися біля річок та озер. Які основні правила безпеки і особливо, що стосується дітей? Якщо ми говоримо про відпочинок дітей разом із дорослими, дорослі, тобто батьки, мають пам'ятати, що спонтанно їхати відпочивати на водойму чи на якусь базу відпочинку, необхідно проводити з дітьми такі превентивні заходи, розмови своєрідні. Не потрібно, як я вже про це говорила і наголошую завжди, говорити це за хвилину, за дві до того, як дитинка зайде у водичку. Про правила безпеки на воді дитина має чути з найменшого віку. Говорити про те, що заходити без нагляду дорослих за жодних обставин не можна, тому що це є дуже небезпечно. Якщо ж все ж таки люди вирішили відпочивати, то ми рекомендуємо обирати спеціально облаштовані місця для відпочинку. Це не мають бути ніякі затоплені кар'єри, це не мають бути невідомі захаращені водойми, там, де відсутні ті люди, які можуть надати допомогу рятувальники. Можливо, це можуть бути і комунальні служби, і при певних базах відпочинку. Тобто треба робити пріоритети і зважувати, чи людина цінує відпочинок свій, чи, власне, цінує свою безпеку і переймається тим, яким має бути цей відпочинок. Він має принести задоволення і користь передусім, а не трагедію. Така велика кількість надзвичайних ситуацій лише за червень. Це ж знову питання обстеження водойм, куди йдуть люди купатися, чи елементарне нехтуваннями правилами безпеки? Ну, якщо ми говоримо, як то кажуть, про основні причини загибелі людей на воді, можна виокремити це риболовля і нещасний випадок. Не забуваємо про те, що дуже часто люди, вживаючи міцні напої, також йдуть у водойму поплавати, можливо, охолодитися. Можливо, хтось хоче погазуватися своїми вміннями і фізичною підготовкою та вправністю плавати. Починають брати для себе дуже великі відстані, як то кажуть, переоцінюючи власні сили і можливості, теж розглядається як варіант. Хочу сказати, що передусім людина має розуміти і доносити цю інформацію, що вода не пробачає помилок своїм оточуючим, собі безпосередньо, ну і виховувати цю культуру поведінки у своїх дітей. Я вам дякую, що знайшли хвилинку завітати до нас на студію. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.